Я поїхав за кордон 23 лютого. І 24 лютого зранку я прокинувся зустріти світанок. І це мав бути там тижневий відпочинок. Бо мені здавалося, в мене було таке перечуття, що війна не почнеться так швидко. Ну, тобто, я знав і вірив в те, що війна буде, і ми там з грудня готувалися до війни всім юкрейнерам. Але коли була заява Блінкена про те, що буде пряма зустріч Байдена з Путіним, я взяв квитки і там, ну, вирішив одразу провести невеличкий відпочинок, тому що просто, ну, вже їхав дах, якщо чесно. От, і ну, і 23 лютого я приїхав за кордон, а 24 лютого зранку вже ніякий відпочинок не відбувся, тому що ми просто прокинулися зустріти світанок і одразу ж просто включилися в роботу. Нас була, ну, тобто, я з одного боку страшенно жалкував, що я не в Києві, не вдома, не там. А де? А де? А де? А де? Світанок де? Ну, слухай, без цього неможлива повна розповідь. Де це? Ну що? Слухай, це я був в Єгипті. Я хотіла пожартувати. Да. Це подкаст «Тут і тепер». Мене звати Ольга Сніцарчук. Тут ми говоримо з українськими журналістами про війну і те, який вибір вона змусила їх зробити. Герой фінального епізоду «Тут і тепер» – Богдан Логвиненко. Він очолює команду «Юкрейнер». З війною проект перелаштовувався відповідно до часів. Ну і мандри стали теж відповідними, і життя героїв теж. Богдан тут межує. Від комічності до драми і назад. Тут все – воєнний all-inclusive, марні розмови з росіянами і дивний досвід життя в Росії. І, звісно, поговоримо про наслідки дій терористичного сусіда, поїздки в деокуповані містечка, про тривожність і неможливість пережити деякі історії, про холоднокровність та емпатичність. Так, зупиняюся, бо перекажу зараз все. Я взяв вперше в житті, взяв гарячий якийсь тур на all-inclusive. Коротше, я був в найпекельніших умовах, які можна собі уявити, тому що повертатися, типу, потім з Єгипту в Україну, коли нічого вже не літає. Ну, коротше кажучи, це все для мене це було таке якесь особисте пекло, чесно кажучи. От. І я зрозумів, що я дуже поганий політичний прогнозист, бо я спланував, що в мене є на відпочинок. Тобто це мав бути навіть не просто відпочинок, я ще мав захищати диплом в Києво-Могилянській бізнес-школі. І я взяв цей диплом і повіз його, ну, тобто я подумав, що окей, all-inclusive, це може зі мною статися раз в житті. От я маю написати цей диплом, мене якраз будуть годувати, я буду писати диплом. Ну, ідеальний план, начебто. І намагатимусь відволіктися від всієї тривоги, яка відбувається. Ми прокинулися на світанок. Зустріти світанок о 6 ранку, і все, і відкрили стрічку новин, і все, і далі вже, ну, ніхто ніякий світанок не пішов зустрічати. Тобто, ну, ніякого пляжу чи як такого відпочинку не відбулося. Ну, я фактично на ньому не був. Я там, здається, жодного разу не скупався в морі. Ну, тобто, я навіть до нього не підходив, бо в мене був там ноутбук і робота, яку треба було, ну, нам швидко треба було переформатувати Юкрейнер, поставити на інші, повністю змінити наш контент-план. Я вирішив на перший, ну, на цей тиждень залишитися, ну, там фактично більше мені зайняло, бо я чекав. Коротше кажучи, це було трохи більше тижня. Потім, після цього, ми полетіли в Німеччину, в Берлін.
це був єдиний якийсь рейс, який можна було купити, який був десь найближче до України. От, з Берліна переїхали в Познань. В Познані ми затрималися. Я раніше жив в Познані, я 2 роки прожив в Познані. І, власне, там, ну, я домовився за те, щоб там купити машину, я її чекав якийсь час, це ще було десь 2 тижні, фактично. І в той самий час ми там домовились теж про архів в Польщі. У нас зараз є величезний наш бекап, який, власне, перебуває в Польщі. От, а вже на машині, яку вдалося там купити, я повертався в Україну, ну, під кінець березня, якщо не помиляюся. Тобто, ну, фактично це все зайняло місяць. І вже в кінці березня я повернувся до Києва. Ну, от я з Познані їхав майже добу до Львова, і там доволі довго був кордон, і потім ще зі Львова до Києва. Я постійно задумувався, для чого я, в принципі, потрапив за кордон. Ну, це просто, це може бути, не знаю, це для мене якась комічна історія абсолютно, тому що коли почався Майдан, я застряг в Індонезії без паспорту, і мені його робили в індонезійському консульстві, і, ну, коротше кажучи, це тривало дуже довго. Коли почалась пандемія, я знову застряг за кордоном, бо повіз своїх друзів і колег по Ukrainer'у таку подорож на 3 тижні. В результаті це була суперактивна подорож, і коли ми зупинилися в якийсь момент, то зрозуміли, що в світі пандемія і літаки вже не літають. От. І це знову сталося. Тобто зараз, коли я пишу, що я їду з Києва, то мені колеги кажуть, там, це, чи нам до чогось готуватися серйозно. От. Тому, якщо говорити про вибір, насправді я думав, для чого я опинився за кордоном. Можливо, ну, я маю щось зробити. Можливо, там є якась річ, чи я якось можу бути кориснішим за кордоном. Ну, я собі придумав, що там я от маю цей автомобіль купити, наприклад, бо там спочатку війни була така цікава історія, що Airbnb дали можливість бронювати житло іноземцям в Україні, в яке вони не планують приїхати. Тобто, а в мене є в Києві квартира моя, яку я здавав на Airbnb, переважно іноземцям, і просто її забронювали на 3 місяці, і я за ці гроші купив, ну, машину для ЗСУ. І, власне, я подумав, що, може, там, мені треба робити якісь там теж збори коштів за кордоном, чи ще чимось подібним займатися. Тобто, для чого, в принципі, я опинився за кордоном? І я, насправді, нічого не придумав і просто повернувся. Ну, тобто, в мене була думка, що, можливо, треба відкрити якийсь офіс Ukrainer'а там за кордоном. Можливо, потрібно зараз більше фокусуватися на подоланні там російських наративів за кордоном. І ми цим займалися. Але моєї фізичної присутності для цього абсолютно не треба було за кордоном. І я відчував страшенний якийсь, ну, тобто, я відчував і провину, що я не є там, де є вся команда, бо в нас практично всі були в Україні, і там майже ніхто не виїхав за кордон. І в тому числі я відчував, що я можу зараз робити якісь репортажі, в тому числі з зон бойових дій. Я ще пригадую, що на самому початку, коли ви вже переформатовувалися, Ukrainer став робити, ну, так, якось ви цікаво придумали
і якісь такі співпраці з різними відомими людьми. Ну, власне, от як це, смієшся, як це дало свої плоди, мені все цікаво було. Тому що ти це робила. Я це не робила. Ні, ну чекай, це придумали ви, я лише просто допомагала, мені просто цікаво, чи був в цьому якийсь сенс, тому що всі ми намагалися щось робити. Так, ну ми загалом до повномасштабного вторгнення ми мало з ким співпрацювали, в принципі. Тобто в нас для нас дуже важливо завжди була репутація, і ми розуміли, що там ми не шукаємо якихось легких шляхів здобуття аудиторії, скажімо так. Та? Тобто ми не беремо інтерв'ю в якихось зашкварних людей, не виводимо, не даємо їм голос. Ну, тобто це не наш шлях. І на момент повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що окей, зараз це не працює, нам потрібна ця широка аудиторія, нам потрібна вона в Україні, за кордоном. Все, що в нас, всі методи зараз окей. Тобто якщо ці всі селебріті, з якими ми домовлялись, там, не знаю, Потап, хто там був, я навіть не пам'ятаю. Слухай, я дуже смутно пам'ятаю насправді цей період. Я навіть не пам'ятаю, як я туди потрапила, але точно пам'ятаю, що з Потапом я долучила мене. Я долучила свою подругу і колишню співробітницю Олю Петрів. Вона із Калуша, а зараз в Швейцарії, і у неї були от зв'язки, от, до речі, з Потапом, з Кам'янських, і от вона з ними домовлялася, і ну це було феєрично. Я пам'ятаю, що Потап, ми так ще сумнівалися, чи Потап погодиться, цілий Потап погодиться на оцю колабу, де, до речі, було так досить жорсткій манері, я пам'ятаю, та наїзд на росіяна. Ми ж пам'ятаємо, що були запитання до Потапа. І він погодився, і у нього там був жахливий срач, здається, навіть так, в коментарях. Так, так, кожного з них був срач. Та, тобто, ну, там був весь цей так званий перший ешелон українських цих популярних співаків. Ну, практично весь, ну, хто долучився до цих співпраць тоді, це було дуже потужно, бо ми розуміли, що якщо вони зараз почнуть поширювати російський наратив, а це може бути, бо купа їхніх контактів там, та, тобто їх можуть почати переконувати, російські співаки на той момент вже вийшли з відкритою пропагандою. Та? Там був ряд російських естрадних цих виконавців, які там вийшли з однаковими постами, що Росія війну не починає, а не її закінчує. І оце все просто, ну, ми розуміли, що ми і тут можемо теж спробувати протидіяти. І тому я був здивований, що це спрацювало, якщо чесно, тому що коли почався ковід, ми так само, ми робили дуже багато різного контенту на протидію дезінформації про ковід, і ніхто тоді з інфлюенсерів не відповів, тому що не було прямого ризику їхнього життя. Вони навіть не відповідали нам. Тобто ми тоді теж вирішили, що окей, так як соцмережі, вони в принципі блокують згадки про ковід, тоді в нас була така проблема, що ми намагалися поширювати протидію дезінформації, а соцмережі нас сприймали самих як дезінформацію, просто там, не знаю, на звичайному пості там у нас було 10 лайків, умовно кажучи, про, ну, там, в той час, коли там на сусідньому тисячі, та. І ми розуміли, що окей, це алгоритм соцмереж, нам треба його якось обійти. Ми тоді ще намагалися долучити інфлюенсерів, зрозуміли, що це не працює, але ми вибирали їх, ми вибирали ціннісних, тобто ми тоді не писали Потапу. От, ми вибирали тих, хто ніколи не працював з Руснею. А тут, навпаки, ми вирішили, що окей, нам треба, навіть якщо погодиться хтось з таких супер зашкварних, я пам'ятаю, тоді дискусія в нас була про Дурнєва, чи ми можемо з тобою, чи ми можемо... Серйозно? Я не пам'ятаю, та, але та, я впевнена, що я відповіла. Я відповіла, напевно, ні. Так.
Так, і ми тоді, до речі, дуже багато комунікацій, в тому числі вели російською. В ці перші дні, там, перший тиждень, напевно, у нас доволі багато контенту вийшло саме російською, хоча це був ще один якийсь шок там україно-російською. Хоча в нас є російська версія, яка одна з 15, та, але і вона одна з найменш відвідуваних, але вона є, і вона там в першу чергу, до речі, вона працює там на Казахстан і на інші країни тюрми народів більше, ніж на саму Росію. Але на той момент ми говорили саме з росіянами, намагалися говорити. Зараз це звучить абсолютно фантастично, намагатися говорити про щось з росіянами. Але на той момент здавалося, що їх можна збурити, підбурити до чогось, хоча б до якогось внутрішнього протистояння, хоча б якось показати, що це абсурд і вам там пора скидати цю владу. Та. І ну, це було теж наші стратегії сплановані. Я не вважаю, що нам вдалося, і тому ми дуже швидко скрутили, якби ми, в принципі, перестали комунікувати російською, плюс в Росії все заблокували. Нас заблокував Роскомнадзор буквально за пару тижнів після цього. Це комплімент. Так, да. Але, ну, охоплення з Росії в нас були величезні. Просто величезні. І на нас навіть сипались якісь підписники з Росії. Ну, і, але в той самий час і нас блочила дуже активно і Мета, і Ютуб, і, ну, скрізь. Я подорожував Росією ще крім того, та? Тобто я їздив по Росії автостопом в 2009 році. Я їздив по Сибіру, по Уралу, я жив місяць в Челябінську. Коротше, місяць кажучи, в Челябінську? Да. В мене великий травматичний досвід. Вибач, мені цікаво. А це, мене це була ти дівчина, свідомо? Яка, це якийсь мазохізм? Ні. Да, і вона... Вона переїхала в Україну, але потім вона захворіла і мала повернутися додому. От, і, на жаль, так сталося, що її дім був в Челябінську. Я ніколи там до того не був і мав туди просто приїхати і там якийсь час бути. От, і це, ну, це насправді був такий трошки мазохістичний досвід. От, подорожувати там і спілкуватися з людьми, просто звичайними, це... Я дуже мало, скажімо так, звідти вивіз якихось контактів. Тобто, якщо я подорожував автостопом по будь-якій країні Європи, то практично завжди це завершувалося тим, що ми обмінювалися якимись контактами, там, не знаю, заводили дружбу в Фейсбуці і так далі. Я досі поступово видаляю всіх друзів, яких я колись... тому що в Фейсбуці є ліміт, і тепер не можна додати більше 5000. І от, власне, з Челябінська я нікого не додав, тому що якби жоден мій контакт не завершувався дружбою якоюсь, навіть на Фейсбуці. От. І... ну, не те, щоб жоден, але практично жоден. Та? Але тим не менше, я працював з росіянами, я возив музичні гурти в Росію, і українські, і європейські. Там, не знаю, я брав інтерв'ю, господи, я брав інтерв'ю в Алли Пугачової, брав інтерв'ю в Богдане, Тіни Канделакі. Ти серйозно? Да. Я не знала про цей твій експеріенс. Ще... Да, я працював в газеті по-українськи десь з 16 років, і мене посилали на інтерв'ю, на які ніхто не хотів йти. А так як в відділі культури було всього дві людини, то це був я, як наймолодший. От, тому мені, як маленькому хлопчику, всі давали інтерв'ю охоче, тому в мене був і такий досвід. І я знав всіх цих менеджерів, коротше, всіх цих відомих русських зв'язок.
купу клубів в Москві, Пітері, якихось там журналістів звідти і так далі. Ну, тобто, потім я займався, ми возили ще одяг на фестивалі в Росію. Я займався одягом колись. От, коли зневірився в журналістиці на якийсь момент. І, власне, ну, якби контактів в мене було просто до біса там. І жоден із них мені так нічого і не написав з 14-го року. Звісно, з 14-го року я не працював з росіянами. Ну, якщо я не помиляюся, то там практично не перетинався ніде. От, але от якби в мене весь час було відчуття, що якби є абсолютна і повна підтримка навіть якогось такого креативного класу, бо це переважно люди там журналісти, якісь там медійні чи музичні менеджери, та вони навіть слова не сказали. І лише тепер, лише в день, коли власне, ми підірвали Кримський міст. Мені написала одна така подруга з Росії, що вона завжди підтримувала і підтримує все, що я роблю. І їй дуже шкода, що вона не говорить українською. Ти відповів щось? Таке. Ні, я нічого не відповів. Я тільки заскрінив і виклав без імені. Просто поржать, бо ну, це реально нікчемно і смішно. Хороше завершення було би цього блоку, да, про росіян, але я все одно не можу оминути спокуси і не спитати. От ти місяць там жив і кажеш, що ну добре, я так, дивні люди тобі траплялись на шляху. Так, а ти зрозумів для себе, якась, мені здається, навіть книжка є така, що не так з цими росіянами? Та? Так, що з ними не так, що ти не міг навіть жодного друга додати на Фейсбук? Ну, я зрозумів, що їх просто не існує, як нації. Вони просто загнані в якісь 19-18 сторіччя люди в рабстві, в абсолютному, неусвідомленому дуже часто. І я це кажу, не намагаючися викликати якесь співчуття до них, бо там нема кому співчувати. Просто я зрозумів, що коли я зустрічав якихось бурятів, там, ну просто мало хто собі уявляє, як виглядає середньостатистичний мешканець Челябінська, да? Але це переважно людина азіатської зовнішності, яка говорить по-русски і розказує про Путіна і Сталіна. От, і в книгарні, ну, тобто це 2009 рік, це ще не начебто не весь цей маразм, який зараз у них там, да, а начебто ми тоді думали, що це якийсь ще адекватний час, але в Росії, ну, він ніколи не був адекватним, він лише картинкою для нас виглядав якоюсь адекватною, бо ми бачили голубі огоньки з Москви, да, типу, але в принципі, ну, по телеку там кожного року, в яких брав участь наш президент. От, але в принципі, ну, ми не уявляли, як живе будь-яке інше місто Росії, а там, ну, просто жесть. Це книгарня, в якій висять портрети Сталіна і Путіна просто на вході, скрізь вони продаються, і вони успішно продаються, бо люди собі їх там купують, вішають вдома. От, і, ну, і ти зустрічаєш такого азіата, там, я не знаю, там, татарської чи якоїсь башкірської національності, і він тобі каже, типу, ми там Грузію на колені поставили, вас поставимо. А ти на нього дивишся, думаєш, а ви хто? Ти віриш, що Росія розвалиться? Абсолютно. В неї нема... Це...
Це просто передсмертні конвульсії. Це просто, ну, імперія не має шансу на існування в сучасному світі. Або ми повертаємося на в той час, в часи імперські. А тепер я хочу вирушити в ваш проєкт, Юкрейнера проєкт деокупації. Яке було перше місто? Да, це було... Я повернувся до Києва, і буквально ми десь, напевно, в перший же тиждень сіли з нашою продюсеркою Каріною Пелюгіною. А вона виїхала з Києва, власне, 24 лютого, але вже в перших числах березня повернулася. Впродовж місяця дуже багато знімала в Києві. От, і ми сіли і подумали, окей, чого зараз бракує? Що зараз можна зробити ще? Бо ми фокусувалися на якихось більше темах там збереження культурної спадщини, наприклад, і знімали якісь такі історії стилу. От, і ми подумали, що вже є деокуповані території, і це, по-перше, важливо фіксувати для нас самих зараз по гарячим слідам. Їздити туди і записувати всі ці враження людей, які знаходилися в окупації, щоб показувати людям, які все ще перебувають в окупації, що деокупація можлива, вона відбудеться, і як вона буде відбуватися. От, показувати опір, щоб люди, власне, на окупованих територіях не боялися чинити опір. От, і підтримувати, власне, людей, які перебували в окупації, бо це теж така є терапевтична роль цього проговорення досвіду пережитого. І, ну, хоч ми фокусуємося в першу чергу, тобто ми в цій серії ми не розповідаємо про там, ну, практично не розповідаємо про там дуже, дуже травматичний досвід, ми більше розповідаємо про опір. Але, ну, так чи інакше, там в більшості людей цей травматичний досвід в тому числі є. От, і ми от вирішили, і через день ми вже поїхали в, мені здається, десь 10-денну таку експедицію. І першим був Тростянець, потім Суми, потім, ну, далі були села і невеличкі селища Сіверщини, Чернігів, потім ми вже повернулись до Києва. І поступово їздили теж Буча, Гостомель, Ірпінь, Чорнобиль. Ми продовжуємо, до речі, знімати тут, близько Києва. Це наче якийсь нескінченний процес, бо ми поки що звідси випустили, здається, лише з Гостомеля серію. От. А потім далі вже поїхали теж на Слобожанщину. Ти взагалі от готовий був до того, що ти там побачив? Напевно, до останньої зйомки в Ізюмі я думав, що я готовий до всього. Коли ми записували історію про... Ну, тобто, не знаю, ми попадали під обстріли, ми були там в дуже близькій, на дуже близькій відстані від русських. От. Але, ну, це все насправді якось чим ближче до лінії зіткнення, тим менше якоїсь тривоги внутрішньої, не знаю. В Києві значно більш тривожно, ніж там безпосередньо на фронті. Але от історії деякі
Зокрема, історія поліцейського, якого катували в Ізюмі, це, напевно, історія, яку я досі не пережив. І ну, з якою мені досі доволі складно. От, але я думаю, що це нормально, що журналісти, в принципі, мають десь бути доволі холоднокровними і вислуховувати і підтримувати будь-які найскладніші розмови. Просто, напевно, і мені здавалося, що я можу, та? Тобто я можу заходити на якісь доволі небезпечні ділянки. Ну, ми ніколи не застраховані, що якась із історій, вона просто вдарить по чомусь особистому, щось буде дуже, дуже сильно тригерити всередині. З однієї з історій так і сталося в мене. І тому, ну, мене просто, напевно, на кілька тижнів просто це десь вибило. Ну, я не можу сказати, що я там випав з роботи чи щось таке, але, ну, там... Ну, от ти кажеш про те, що журналіст має бути холоднокровним. От ти у нас в завершенні цього сезону на фіналі, і я хочу сказати, та, як висновок, та, з попередніх 16 розмов, 15 чи 16? Оксана поправить. От... Я хочу сказати, що, як висновок, журналісти найменш холоднокровні. Мені здається, навпаки, журналісти, ну, принаймні, з людьми, з якими ми тут спілкувалися, журналісти, навпаки, дуже-дуже емпатичні. І навіть ті люди, які здавалися досить холоднокровними, виявляються, переживають, ну, от як ти розповідаєш, та, що ти знімав-знімав, допоки якась історія не виверне тебе просто геть усього. Так, але це, мені здається, що це трошки різні категорії. Тобто, з одного боку, ну, от я погоджуюся, що кожен журналіст має бути емпатичним. І, наприклад, в тому таки Ізюмі, коли ми знімаємо на... Ну, от це просто історія, яка теж мене страшенно зачепила і вибила ще до історії про катування. Це ще був попередній день. Ми знімали розкопки цього, ексгумацію тіл на цій масовій, на масовому захороненні в Ізюмі. І підійшли якісь іспанські, здається, чи якісь латиноамериканські журналісти. Ну, я не питав, звідки вони, мені здалося, що це іспанська мова. От. І вони ставили запитання людям, які втратили свого сина, і вони їх запитували, ну, яким був ваш син? Ну, і ці люди там сльозами на очах їм там розповідали, ким він був, як він зник, ніхто не знає, де він. Ну, і тому вони сподіваються, що, можливо, тут на кладовищі вони знайдуть там його тіло хоча б. От. І в цей момент журналіст обриває цю їхню розповідь, вони переставляють камеру, і він каже, а можете тепер спочатку розказати, бо нам треба було змінити просто ракурс. І мені, чесно кажучи, хочеться такого журналіста, ну, просто, не знаю, чи можна у вас матюкатися, вдарити. От. Ну, я просто киплю в такий момент, да? Тобто, ну, я не розумію, як можна не мати емпатії настільки, до людини розказує про втрату свого сина, і ти просто переставляєш камеру і кажеш, повторіть, ну, як це можливо? От, і, але коли я кажу про холоднокровність, це десь про те, що, ну, ми не можемо переживати, коли ми беремо інтерв'ю, життя кожної іншої людини. Ми так чи інакше маємо зберігати якусь дистанцію. В якомусь сенсі ми, як юкрейнер, заходимо час від часу за цю дистанцію. Ми зайшли колись
коли ми зробили історію про скульптора Валерія з села Панасівка, а потім назбирали йому гроші на поїздку в Грецію. Зараз ми трошки зайшли, коли зібрали гроші пані Любі, да, з ферми. Бо ми просто, ну, ми подумали, окей, ми можемо зробити щось більше, та? Тобто ми можемо не лише розповісти її історію, в неї реально там біда. От, і ми спробували, ну, в нас не вийшло в даному випадку допомогти, але ми спробували. Слухай, Богдане, я от подумала, ви ж попередні роки записали купу героїв, купу розмаїтих історій, і це в різних куточках країни. А ви якось намагалися от зараз, я не знаю, промоніторити, де ці люди, що з нами трапилося, тому що та, ну, це, по суті, можна вже другий сезон знімати, та, ну, власне, що з ними трапилось, як, ну, я не знаю, це були проблемні історії, це були душевні історії, це були такі багаті душевно люди, духовно люди, і, відповідно, от що з ними? Є якісь, можливо, до когось намагались дозвонитися, з'ясувати? Та я більше скажу, ми майже з усіма героями тримаємо контакт. Майже з усіма. Тобто в нас, ну, це під 1000 людей, напевно. От. Та. У нас є кілька героїв, які загинули. Майже всі виїхали з окупації. Зараз один із героїв декілька днів тому зник. В Херсоні, неподалік від Херсону. От. І, а так практично всі герої виїхали з-під окупації. У нас декілька волонтерів було в окупації також, яких ми намагалися якось теж підтримувати. От. А, ну, напевно, такою найболючішою втратою був В'ячеслав Зайцев. Запоріжжя, який, власне, несподівано загинув. От, ну, як несподівано? Зрозуміло, що це може статися з кожним на лінії зіткнення, але він буквально оголосив збір, я прям бачив його допис. От, і за годину після того прийшло повідомлення, що він загинув. Я, якщо чесно, спочатку навіть в це не повірив, тому що я ось тільки що бачив його допис в стрічці. І ми з ним домовлялися про таку археологічну експедицію. От, домовлялися до початку повномасштабного вторгнення, потім домовлялися після перемоги вже. Ми теж так думали, що в деокупації ми частково будемо знімати продовження цих історій деяких героїв. От в Тростянці так вийшло. Так вийшло в Сумах, бо ми знімали теж Влада Івченко. От, так вийшло в селі Москалі під Черніговом. Там фантастичний чоловік Юрій Дахно, який має музей таких старожитностей, він збирає їх з усіх усюди, привозить це своє село, в якому живе щось там максимум 30-50 людей. От, і він такий вже сільський магнат, тому що він один з його музеїв – це колишній сільський магазин, тобто це просто безпосередньо центр села. Він музейною зробив зупинку автобусну в селі, і деякі хати теж він викупив там по $500 і зробив в них теж шматочки свого такого музею. От. І він теж був в окупації
робив дуже невеличкі диверсії. От. Це вже можна розповідати, так? Так, це є в випуску. Ми, ну, справа в тому, це теж це постійне питання, чи ми можемо, в принципі, розповідати про партизанщину, бо Росія може повернутися, так? І ми з людьми це наперед комунікуємо, що ми хочемо про це розповідати. Якщо ви готові, розповідайте. Якщо ви не готові, це окей. І десь або ми просимо записати щось і не випускати. Наприклад, в червні ми записували випуск про Дергачі. Це громада неподалік Харкова. І там теж голова Дергачівської громади, він утворив свій партизанський загін, там з 9 чи з 10 людей, таку БТГ, вони ходили в тил до москалів, вони забирали в них БК, забрали два танки, на одному з танків заїхали на блокпост, його розстріляли. І це все є прям зафіксовано на відео, вони весь час знімали про це відео. Цей голова мені ці відео надсилав майже кожного дня. От, тобто в мене формувався такий архів. І ми в червні їх записали і домовилися, що ми не будемо випускати, допоки вся громада не буде деокупована. І от як тільки стала деокупованою Козача Лопань, бо це північ їхньої громади, ми приїхали, дозаписали, власне, ще той шматочок деокупований, і вже випустили все разом, ну, півтори годинну історію про Дергачівську громаду, я думаю, що ніхто до нас не робив. От. І там в деталях якби історія про те, яким чином, ну, як власне боролася саме ця громада, і безпосередньо їхній невеличкий цей партизанський загін, бо він ніде не був оформлений до червня, і тільки в червні, в кінці червня хлопці стали частиною прикордонників. Напевно, найбільше мене вразив герой з Балаклії, один з героїв. Ця історія має вийти наступною. Це, власне, чоловік, який випадково потрапив в Балаклію 23 лютого. Він потрапив в автомобільну аварію і був прописаний просто в Балаклії, але жив в Харкові. От, і він футбольний фанат футбольного клубу «Металіст». В нього купа різних татуювань патріотичних. Тому він вирішив не виїжджати з Балаклії, ну і правильно насправді зробив. Бо відомо, що росіяни, ну, що для них будь-яке татуювання, не будь-який символ України був якби одразу підставою для підвалу. От. І, власне, всі 6 місяців, 6 виходить, навіть більше, да, там 6,5. Навіть 7, ну практично 7 місяців, да. Він перебував в окупації і жодного разу не перетнувся з росіянами. От. І при тому, що в нього було поламане бедро, і він фактично не міг нормально пересуватися, він їздив на велосипеді, щоб не ходити і не шкотельгати, щоб не було помітно, що він шкотельгає. От. І він переміщувався між різними квартирами і хатами. От. І в одній з них в ванні вигодовував курча, яке назвав Путін. От. І в якийсь момент прийшов час його з'їсти. І він сказав своїм друзям, які, ну, з якими безпечно було спілкуватись в Балаклії, бо він шифрувався від всіх майже, що він... що війна скоро закінчиться, бо сьогодні він прикінчить і з'їсть Путіна. Ще, знаєш, от дуже багато в тебе оцих от згадок та про людей і багато спілкувань. А є в тебе, от якщо я попрошу, от збірний образ тоді в такому випадку, от який для тебе українець, та який він тоді?
Так, я розумію ці всі історії, мені страшенно подобається наша хоробрість, але я би не казав, що всі українці хоробрі. Ну от, мені не хотілося б, тобто, мені подобається цей міф на загал і на закордон, наприклад, та поширювати, що українці найхоробріша нація, і десь в цьому є величезна правда, але... Ну, не хотілося б просто про багатьох людей, в тому числі, які, ну, ми ж розуміємо, що там в тому самому Ізюмі, наприклад, на там трьох хоробрих знаходилося десяток тих, хто, власне, колаборував або намагався змусити інших до колаборації. Це якесь рандомне співвідношення, тобто я не кажу про те, що там ми проводили там якесь дослідження, але ну, оці стовпи хоробрі, вони, власне, дають нам можливість перемагати і ведуть за собою. І, наприклад, в тому самому Ізюмі, до речі, є дуже цікавий журналіст Микола Іванович, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю його прізвище. Ми його шукали цілий день в Ізюмі, тому що нам один чоловік розповів, що він був тим, хто підняв перший український прапор. На горі над Ізюмом, там є така гора, де стоять скіфські баби. Одна з них, на жаль, постраждала. От, і ми його шукали, і це теж, це був як якийсь кадр з фільму, насправді. Ми виїхали на цю гору, а тоді зв'язку в Ізюмі ще не було. І, ну, я не знаю, я думаю, що зараз вже якийсь є, бо я знаю, що електрика точно вже начебто є. І ми виїхали на цю гору, і по цій горі ходять люди і намагаються зловити зв'язок. І вони говорять, то так, то так. Ну, і просто колами ходять, там десятки людей, намагаються додзвонитися. І в когось виходить, і хтось на гучномовці просто кричить, і думає, що так краще буде чути. От, і я підійшов до якогось чоловіка і кажу, ви не знаєте такого Миколу? Він каже, його не знаю, але знаю одного чоловіка, який його знає. І він йому дзвонить тому якомусь іншому чоловіку, і він буквально встигає в нього запитати, скажи, за якою адресою він живе? Той каже адресу, і все, і зв'язок одразу обривається. Тобто він каже вже дякую, а той вже не чує. Каже, що? Каже, дякую, що? От. І ми за цією адресою їдемо до цього Миколи, і там, і він нам а він живе прямо біля редакції якоїсь газети, яка раніше виходила в Ізюмі. От, і яка була такою центральною ізюмською газетою. І він каже, ну по-перше, редакція теж розбита, там розбиті вікна, все, дах, от, його будинок більш-менш вцілів. І він нам розповідав, як, власне, намагалися його схилити до колаборації, тому що... росіяни в кожному з окупованих міст, вони намагалися зробити дуже швидко, в тому числі редакції газет, які би писали місцеві новини. І для них це прям було дуже важливо. Ми цей аспект дуже мало враховуємо, але насправді вони дуже багато різних. І була газета, наприклад, «Харков-Зет», яка видавалася на всю Харківську область. Була в Ізюмі якась окрема газета, яку видавали, але до якої він в результаті не був долучений. От. І це теж якби історія, яку нам ще треба трошки привідкрити і подивитися, чому вони використовують ці інструменти, чому вони використовують журналістику так активно, чому вони використовують освіту. Вони ж в тому числі вчителів в першу чергу намагаються схилити до співпраці. От. І ми теж зустрічали і журналістів, і вчителів, які не схиляються, але є багато тих, хто схилилися і виїхали.
Ну і говорити, що ми всі хоробрі і всі незламні і не скорені, хочеться. Але не завжди це є такою повною правдою, і не завжди можна сказати, що це якесь таке, що ми можемо узагальнити і сказати, що ми в середньому українці хоробрі. Якщо узагальнювати росіян, то узагальнювати дуже легко, бо якраз вони не спроможні ні на що, та? І тут це узагальнення, ну, воно просто не підлягає сумнівам. І коли ми кажемо про російську політичну націю, дуже легко казати, що її не існує, бо є дуже багато доказів того, що її нема. Але якщо говорити про українців, ми значно складніші, бо в нас ми толерантні. Ми не толерантні до ворога, але ми толерантні всередині України до наших внутрішніх різноманітностей. Ми дуже різні, але в цьому ми теж єдині. І мені здається, що те, що нас зараз об'єднала ця війна, це теж така відповідь на те, що ми коли хочемо, ми можемо бути єдиними. Але це теж окей, що ми різні, в нас дуже багато суперечок, і ми страшенно любимо свободу і демократію. Друзі, сьогодні не кажу дякую, що ви дослухали до цього моменту. Впевнена, ви і досі тут, і тепер. Тому дякую за те, що ви прослухали всі наші 15 епізодів. І дякую колегам, які долучалися до наших розмов. А ще команді подкасту дуже приємна відзнака професійного конкурсу «Честь професії». За це теж від усіх нас подяка. Якщо ж ви досі не прослухали все, то епізоди доступні на ваших улюблених платформах і на нашому сайті теж. Слухайте, де вам зручно, і діліться враженнями. Нам справді цікаві ваші реакції та коментарі. Це був фінальний епізод цього сезону «Тут і тепер». А далі чекайте наших анонсів. Па-па!